У нас на годиннику 5 ранку, і ми сьогодні виїжджаємо на Черкащину. У нас сьогодні буде суперцікавий день, оскільки ми відвідаємо польовий агроконсиліум від компанії Trivelight Agro. Нас очікує 12 крутих міжнародних експертів із США, Німеччини та Нової Зеландії. Ми відвідаємо поля українського агрохолдингу із кукурудзою та соєю. Тобто, лишайтесь з нами, сьогодні буде суперцікаво. 8 ранку, ми вже на підприємстві, очікуємо на старт, і у нас у кулуарах розмови, мабуть, що не менш цікаві, ніж будуть на полі. А сьогодні зустрів перед самим семінаром друзів, і зараз ми в них запитаємо, на відміну від мене, бездєльника, який приїхав тільки на 5-й день, хлопці тут уже 4 підприємства були. Питання, що цікавого було за попередні 4 дні і які враження, які очікування від сьогоднішнього? Ну, я розповім про свої очікування, тому що я такий самий бездільник, як і ти, а Орис розповість свої враження. Сьогодні перший день, маю надію, що буду до останнього дня, тобто до суботи. Очікування які? Очікування поспілкуватися зі спеціалістами з різних стран, поспілкуватися з колегами, тому що навіть зараз в кулуарах ми зустрілися з нашими колегами і вже обмінюємося досвідом навіть до початку цієї події. Очікування того, щоб все ж таки вчитися правильно читати аналізи ґрунту, розуміти ґрунт, дивитися, як розуміють іноземці його, на що вони приділяють увагу, да, тобто ці питання для того, щоб впроваджувати такий самий підхід у нас в Україні, тому що, на мою думку, це доволі невивчена тема для нас, і нам це дуже цікаво. Ну, а Орест розповість уже про враження, які він отримав, да, на попередньому. Я з першого дня з ними катаюся, то дуже цікаво, наскільки різноманітна Україна, не тільки по національностям, да, а ще й стосовно ґрунтів. Тобто я таких ґрунтів, які, наприклад, на Волині, я в житті таких не бачив. І в американців є рішення для будь-якого ґрунту, тому що, ну, як не крутий, у них набагато краще розвинуто саме інститути, які досліджують ці ґрунти. Да, і для кожного ґрунту у них є свій підхід, своя система, як треба тут господарювати. Багато ми побачили того, що вони класно орієнтуються на рослинах, тобто виясняють, які дефіцити, і потім починають копати, і бачать, що, ну, воно насправді так і працює. Багато почули цікавих моделей, як саме покращити свої ґрунти, і ми зрозуміли точно одне, що швидкого рішення нема, і дешевого рішення нема цієї проблеми. І мені дуже подобається їхній підхід стосовно біологізації ґрунту і стосовно покривних культур. Вони дуже сильно акцентують на цьому увагу, що потрібно, щоб ґрунт постійно був живий, щоб там щось росло на ньому і підбор культур буде. Тобто, ну, інформації дуже багато, я думаю, що спати я ще місяця два не буду нормально, тому що, ну, це все треба переварювати і дуже багато відео стараюсь знімати саме тому, для того, щоб потім аналізувати це все. Ну, дуже цікаво і інформації дуже велика кількість. Тобто, підсумовуючи, ми маємо розуміти, що все має працювати в системі. Тобто ці фактори, вони мають всі працювати. Тобто ми маємо вирощувати культуру, там, захищати її, да? Тобто це тактична там наша тактика сьогодні, що ми робимо. І ми маємо щось робити в стратегії, тобто працювати над родючістю ґрунтом, да? Там, вирівнювати свої сівозміни, працювати з покривними культурами. Ну, тобто це комплекс певних дій, які потім вже приведуть нас до того, що ми будемо при однакових інвестиціях отримувати набагато кращі результати. Дякую вам за коментар. До зустрічі. Пока, пока. Так. Дуже класний формат, тому що наскільки я от була на різних заходах, і в тому числі на різних днях поля,
Це дуже інформативний захід, тому що ти можеш бачити от дійсно якісь нюанси по технології вирощування в полі безпосередньо і оцінювати результативність. І тим паче мене дуже вразив рівень експертів, які були на заході. Тобто там, де ти можеш отримувати наскільки професійну інформацію, захід, це, мабуть, найвищого рівня в Україні, до яких мені доводилось спілкуватися. Мені подобалося, що дуже багато аудиторії було питань, тобто всі намагалися розібратися, а там, чому там питання от саме в таких елементах, чи якісь особливості, які стосувалися конкретно того поля. Тобто це захід там, де є великий інтерес у аудиторії, і аудиторія – це дійсно ті люди, які задіяні в вирощуванні процесі, це і фермери, і агрономи. Але мені здається, що всі отримали якийсь позитивний для себе результат. На рахунок себе скажу, що мені було просто цікаво спостерігати за цим процесом. Ось тому так. Впевнена, що таких проєктів має бути більше, і ось цей такий класний початок, можливо, да, там, де дійсно експерти не з України, але я впевнена, в нас в Україні дуже багато експертів, які могли б так само створити конкуренцію нашим професорам, які приїхали, точніше не нашим, а наші професори, які ось приїхали за кордону, вони можуть поконкурувати з нами в знаннях точно. Дякую за коментар. Збираємося для вступної частини. Будемо говорити в загальному про підприємство. Доброго дня. Шановні друзі, ми сьогодні знаходимося на нашому центральному хабі підприємства «Урожай». So, hello everyone, welcome, and we are located today in our central hub, the farm named «Урожай», which is translated into English as «Yield». Загальний земельний банк більше 100 тисяч гектарів. So the total land in this location is over 100,000 of hectares, which is 250,000 of acres. Основних 5 культур, які вирощуються, це кукуруза, соняшник, соя, пшениця і пас. The main crops are corn, sunflower, wheat and canola. Локація Звенигородський підрозділ, Риганівський підрозділ. And the very location that we are here is Rzhenivsky subdivision that farms 10,000 hectares. No, Kopivka. No, no. Just name rotation. It is Ozirna. Ozirna does. Цікавий нюанс, який щойно почув від американських експертів. Ось такі жовті поздовжні смуги вздовж листа можуть бути ознакою браку марганцю та цинку, при тому, що аналіз ґрунту вказує на достатню кількість цих компонентів. Американські експерти вбачають можливу причину в двох моментах. Перше, якщо пожива є в ґрунті, але її немає в листку, це може бути пов'язано з недостатньою активністю ґрунтової біоти. А другий момент, жодний лабораторний аналіз не показує той марганець, який є доступний рослині. Марганець у ґрунті може бути в двох формах, і лише одна з цих двох форм може споживатися рослиною. В мізряді перше ущільнення я відшукав пенітрометром десь на глибині сантиметрів 5-7, скоріш за все, що ми говоримо про передпосівний обробіток. І друге ущільнення у мене було десь приблизно на глибині 15-17 сантиметрів. При тому ґрунт доволі важкий, твердий, і пенітрометром ось оцю початок глибини 17 сантиметрів я так і не пробив. Тобто, якщо оцінювати ґрунт виключно за пенітрометром, то ми могли б говорити про шкідливе ущільнення. Але є маленький нюанс. Пенітрометр, він визначає у нас не щільність, а супротив. Якщо ми подивимося глибше, ми маємо тут живе коріння, при тому живе коріння є набагато глибше. Якщо коренева система культурної рослини чи бур'яну пробиває це ущільнення, це просто шар з іншою щільністю, а не шкідливе ущільнення.
Зараз маємо пшеницю, попередник соя. Соя вирощувалася. Soybean was before this wheat. Before that was corn. Попередником для кукурузи був соняшник. Before that was sunflower. Кукуруза. And corn was before sunflower. Наступною культурою буде ріпа козина. Next will be winter canola. Regarding the щодо оживлення, що було дано? Regarding fertility wise, fertility program. Під основний обробіток було внесено 5 тонн компосту. Основний обробіток коли проводиться? Перед посівом? Безпосередньо перед посівом, серпень, вересень, 20. So last August and September we applied chicken manure with the main tillage. Скільки chicken manure? 5 тонн компосту. 5 тонн of composted chicken manure. Зароблено дисковим агрегатом. It was tilled in by the disc tiller. І проведена оранка. Then moldboard plowed. Потім культивація і здійснений посів. Then cultivation and planting. Тобто у вас три обробки перед посівом було? Після збирання попередника внесений був компост, зароблений дисками, потім розрив у часі. So after the chicken manure was tilled in with the disc, then they had some time spacing. Потім основний обробіток, бо не можна було, був відсутність вологи, не давала можливості провести після внесення компосту, тільки змогли відсутність вологи, не можна було нічого робити. Чекали до кінця вересня, да? They were waiting until end of September for the moisture to do their main tillage, which is 20 вересня, змогли робити основний обробіток, щоб ґрунт якось набув плугом. September 20th it was plowed. Ну, відповідно, тоді після основного обробітку підготовили передпосівну культивацію, провели для того, щоб вирівняти. And after that there was a pre-planting cultivation for preparation the seedbed. Ще одна порада від американського експерта. Основна частина м'якої озимої пшениці в США вирощується в штаті Вашингтон, і саме звідти родом наш експерт. Там він працює на полях. Він узяв український сорт озимої пшениці білоцерківська і посіяв цей сорт в себе. І отримав у схожих умовах, у схожому кліматі, отримав стандартний середній американський врожай озимої пшениці. Тобто український сорт він випробував в своїх умовах і отримав усереднений урожай. Отже, його порада пробувати висівати з заниженими нормами. Він говорить про 2,5 мільйона зернин норма висіву. Це не норма схожих рослин, а саме норма висіву. І при цьому до обмолоту він отримав густоту в 8-15 мільйонів, від 8 до 15 мільйонів колосів на гектар. Ще одна порада від американського експерта стосується ось цих невиповнених колосків на колосі внизу. Експерт говорить, що однією з причин такого невиповнення колосків може бути брак бору. Тож він рекомендує з фунгіцидним обробітком по прапірцевому листу підживлювати пшеницю бором. Заходи, звичайно, що повинні бути такі, як проводяться сьогодні, особливо з залученням міжнародних експертів з Нової Зеландії, з Штатів, з Німеччини. Вони висловлюють свою думку.
стосовно побачених фактично стану речей на полі, видають свої пропозиції, дають свої пояснення тим чи іншим речам. Нам констатують свою точку зору. Ну, це дає нам можливість розглядати ці проблеми, питання, ці виклики з іншої сторони, яку ми не бачимо, можливо, в силу того, що це повсякденне наше, якби постійно з іншої сторони, на їх погляд, це інші речі. І їх варто враховувати для подальшого, ну, якби обдумати їхні пропозиції, передивитись ще десь свої технології, можливо, десь треба в чомусь удосконалитись, десь в чомусь чогось додати, чогось зняти, зменшити, а десь чогось і додати, бо з того, що я бачу, значна частина, скажімо так, пропозицій – це розширення асортименту і збільшення кількості застосування саме мікроелементів, мезоелементів, та сама сірка, кальцій, магній, які допоможуть балансувати, отримати більш зрівноважену систему живлення, яка б в більш повній мірі забезпечувала потреби рослини на протязі всього періоду вегетації, а не тільки коли ми підживили там азотом пшеницю, да, дали сульфат амонію, а треба звертати більшу увагу і наповнювати систему удобреннями не тільки макро- і мезоелементами, а звичайно і повний спектр мікроелементів, бо всі якось встановилася така думка, ага, пшениця – це там цинк, можливо, мідь, марганець, а пробор для і молібден, наприклад, для колосових культур широкого поширення не набувало це застосування. Тут сьогодні прозвучали певні думки на цей рахунок, які необхідно врахувати, проаналізувати і, можливо, десь з урахуванням запасів у ґрунті, з урахуванням можливостей технічних, продумати для себе реалізацію, якби, хоча б для випробування. Ось така моя думка стосовно. Ну, звичайно, такі от семінари повинні бути ці консиліуми. Вони для того, щоб зрозуміти якби багато речей, на які ти можеш навіть не звертати уваги в повсякденному житті. Сьогодні, що не помиляюсь, вже якраз екватор польового агроконсиліуму. Знаходимося в Черкаській області. Проговорили, ми вже навчилися виловлювати моменти, які цікавлять приймаючу сторону найбільше. Тому відразу перейшли до суті. По реакції представників з МХП ми зрозуміли, що деяка інформація була дуже влучною, а деяка інформація була дуже революційною. Побачимо, що це буде з цього далі. Саме головне, що ці всі ідеї, які збираються з 27 полів з 9 господарств в різних умовах України, вони всі записуються і будуть потім презентовані в слайдах на конференції 9-10 числа. Вінницька область. Локацію ми назвемо пізніше, але для тих, хто хоче приїхати, будь ласка, реєструйтесь і приєднуйтесь. Суть польового консиліуму полягає в тому, що зі своєї кар'єри я завжди чув, американці, їх там, в них там сам Бог велів вирощувати кукурудзу, в них все добре, їхні практики для нас не підходять. Нехай приїдуть до нас і скажуть, що нам тут робити. Ось, будь ласка, ми тут, вони тут, а ми з ними. З різних куточків світу експерти, кожен в своїй вузькій спеціалізації, часто між собою не згоджуються. В цьому і полягає формат консиліуму, як медичний консиліум. Бачать проблему, молібден, марганець, ні, це нітратний азот. А вже виглядачі і безпосередньо фермери вирішують, що саме більш підходить, як мається на увазі, в чому сама суть. Експерти показують свою думку. Так, вони не були в таких умовах, але вже вони в них провели 5 днів. Тиждень, грубо кажучи. Ми їх трішки вимучили, зараз відновимо їхні сили на вихідному, але ще в нас попереду 4 господарства і, звісно, 2 дні насиченої конференції. Особливість конференції полягає в тому, що поки один із 10 експертів робить презентацію на великому екрані, 9 не гуляють і не відпочивають. Ви приїжджаєте на конференцію, їх виловлюєте,
запрошуєте нашого перекладача і задаєте їм запитання. І саме головне, вони вже знають ваші реалії, вони вже знають, в яку сторону рухатись з рекомендаціями. Я думаю, що це той формат, який буде запозичуватись потім і в Штатах, і в Європі, тому що таким чином заводиться найостанніший досвід з-за кордону і впроваджується в цих реаліях. Тому до зустрічі 9-10, або якщо ви хочете побачити їх ще в роботі в полі, в Кіровоградській області, післязавтра і 2 дні поспіль після того. Слава Україні! До зустрічі на Вінниччині або Кіровоградщині. В кінці останнє питання, яке дуже цікавить наших глядачів. Ми помітили, що цього року зменшилася рослинність на обличчі Йорка Байера. Чи означає це, що цього року і в полях будуть проблеми з рослинністю? Я думаю, що Йорка Байера рослинність зменшилася по причині того, що він є частиною великого консиліуму і жарко. Тут дуже жарко. Тому він, напевно, би не витримав би перебувати в шурфі, в цій вологості, ще й з рослинністю на обличчі. Дякую. 9 вечора. Сьогодні був довгий насичений день. Я повернувся додому і всю дорогу додому тримав в голові дві думки. По-перше, Міністерство закордонних справ США не рекомендує своїм громадянам відвідування України, оскільки тут ведеться війна. І не рекомендує відвідування для американців, це прям багато означає. Тому потрібно із повагою віднестися до 12 іноземних експертів із США, Німеччини та Нової Зеландії, які приїхали в Україну сьогодні для того, щоб поділитися власним досвідом і допомогти українським аграріям мислити менш шаблонно, менш стандартно. Друга думка, яку я тримав всю дорогу, це наскільки ми вміємо групуватися у кризові періоди. Зараз в Україні криза, і, зокрема, в агросфері, і кризові періоди, вони, як ніякі інші, заставляють нас задуматися над покращенням технології, над оновленням того, як ми вирощуємо врожай. Бо навіть після нашої перемоги, я надіюсь, вона буде якомога скоріше, але навіть після перемоги життя не буде таким, як до повномасштабного вторгнення. Життя буде іншим, аграрна сфера буде іншою, і ми вже зараз повинні навчитися виробляти якісніший врожай, вирощувати більший врожай, і при цьому оптимізувати собівартість. Тому маєте ще трошки часу для того, щоб спланувати і відвідати конференцію у Вінниці. Це буде вижимка всього самого цікавого із польових дослідів, з польових виїздів. А якщо у вас не вдасться потрапити навіть на конференцію, то сайт Культиварі зробили гарні відеозаписи всіх польових виїздів, і на основі цих відео на їхньому ресурсі буде окремий навчальний курс. Тож не економте на собі. Перші інвестиції інвестуйте у власні знання, у власний розвиток, і ці знання допоможуть вам отримувати вищі врожаї. А мені залишається нагадати, що мене звати Володимир, ви на YouTube-каналі «Той самий ірландець». Нещодавно нас стало аж 50 тисяч, за що кожному з вас персонально вдячний.
А не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на цей канал, якщо ви з якихось мені незрозумілих причин до сих пір не підписані. Ну і думайте, читайте, навчайтесь, і буде вам щастя.